Привіт, мене звати Анна Корбут. Я мешкаю зараз в Мадриді, в Іспанії. Я тут десь півтора року, до того ще рік я була в Лондоні. От я зараз тут живу зі своїм хлопцем. Родом я з міста Самбора, це у Львівській області, але останні років 17 я жила в Києві, працювала в Києві, я поїхала туди вчитись і так залишилась в Києві. Я працювала останні років 10 в журналістиці. От і зараз, в принципі, продовжую писати журналістські матеріали і також працюю в аналітиці, тобто роблю аналітику стосовно політики, пов'язаної з Україною. Насправді, в мене ніколи не було ні планів, ні думок, ні прагнень їхати з України. Можливо, поїхати пожити в інших країнах на якийсь час, недовгий, для того, щоб зрозуміти, як функціонують їхні суспільства в політичному, суспільному, економічному, культурному планах. Це такий професійний інтерес, ну і особистий інтерес. Але виїжджати з України як для еміграції у мене планів не було. Так сталося через, я поїхала за особистим життям. В Україні я займалася музикою як більше як хобі. Тобто я співала в кількох гуртах і вчилася грати на інструментах. Тут, в принципі, я продовжую те саме, робити те саме. Всюди можна знайти своїх людей, яким цікаві ті самі речі, що й мені. Звісно, дуже важливо вивчити мову. Наприклад, я їхала з вільною англійською, але в Іспанії обов'язково треба говорити іспанською, ну, кастільською, як мінімум. Тому зараз я вивчаю, от здобуваю цей навик, я вивчаю мову. В Іспанії є кілька мов, тобто загальна іспанська або кастильська її називають. Тут ще є, наприклад, баскська мова, є каталонська мова і кілька інших. Якщо ти живеш в Каталонії або в країні басків, якщо ну ти можеш обійтись і без цих мов, але якщо ти хочеш працювати чи на державних посадах, чи можливо в медичній сфері, ну для багатьох сфер тобі потрібно опанувати також ці мови. Один такий момент, який мені тут подобається, це те, що багато іспанців подорожують своєю країною. Тобто на вихідні сідають в машину і їдуть кудись. Я знаю, що в Україні це вже практикується більше, але все-таки є багато місць, які або не дуже доглянуті, або занедбані, або де багато сміття. І насправді це говорить про ставлення ну, українців до своєї землі. Інший момент – це те, що іспанці, особливо в великих містах, продовжують, напевно, все життя займатися якимись творчими речами. Тобто абсолютно нормально для там, людей 40-річних, 50-річних, не знаю, ходити на танці, займатися музикою, малювати щось, тобто якось виражати свої креативні сторони. Не знаю, в Україні теж, у великих містах це вже теж, мені здається, нормалізується, у менших містах не так популярно. Тут я побачила етику професійну і суспільну, і в ставленні одне до одного, якусь таку етику, коли, наприклад, навіть людина за невеликі гроші зробить свою роботу дуже добре і на совість. Для мене найбільша складність була у тому, що в Україні в мене залишилось середовище, в якому я почувалася абсолютно органічно. Це єдине, чого мені не вистачає. Хоча, насправді, так, є люди, з якими я підтримую контакти, я підтримую контакти, звісно, зі своїм середовищем в Україні, і тут формується нове середовище. Але таке природнє, органічне, своє, я знаю зі слів своїх знайомих тут, українців, це медицина. Тобто в мене мої знайомі, наприклад, отримували, одній треба було поміняти суглоб, мені здається, тобто досить серйозна операція. В другої були якісь такі передракові, початкові етапи ракових клітин. І вони отримали лікування безкоштовно, якісно, і от включно зі складними операціями і дороговартісним лікуванням, вони отримали це безкоштовно завдяки загальнодоступній державній медицині, страхуванню медичному.
Це, напевно, той момент, який вони б не могли дозволити собі в Україні, або якби могли, то це такий варіант, коли ти збираєш всі заощадження, позичаєш по родичах і по знайомих, і це для тебе виходить, крім стресу, який спричинений твоїм погіршенням здоров'я, це ще от стрес в тому, що ти маєш знайти ресурси на те, щоб вирішити свою проблему. Зараз, оскільки я студент за студентською візою, то в мене страхування обходиться десь 50 євро на місяць, і ну, в мене там мені потрібно було за цей час, поки я тут, зробити якісь аналізи крові, потім якісь тести на ковід, коли під час пандемії, ну якісь просто там, можливо. Просто консультації з лікарем. Завжди це було безкоштовно, оперативно, швидко, якісно доволі. Якщо не студентська страховка, то така страховка мені буде коштувати десь 70-80 євро. Тобто, ну, не можу сказати, що це дуже дешево, але з другого боку, коли ти отримуєш послуги, коли ти отримуєш там якісь необхідні ліки за пільговою ціною, бо страховка покриває їх, коли ти отримуєш якісно і швидко медичні послуги, то я думаю, що це варте того. І я не переживаю через те, що як в мене щось заболить, чи якщо щось потрібно буде там серйозніша діагностика, то от скільки це мені обійдеться, з ким, які контакти мені треба задіяти для цього. Якщо не під час пандемії, то я намагаюсь чи намагалась бувати вдома кожні там 2-3 місяці, ну 4 місяці, як дозволяє там робота, як дозволяє час. Зараз під час карантину складніше, звісно, тому що, наприклад, з Мадрида до Києва літали прямими рейсами і Ryanair, і українські авіалінії. Зараз прямих рейсів немає, тобто, як мінімум, до травня-червня, мені здається, але не впевнена, коли вони відновляться. Можна летіти тільки через Амстердам чи через Париж. Там досить високі, досить жорсткі вимоги, тобто тобі треба мати два негативних тести: ПРЛ і швидкий тест. Я буквально на цьому тижні збиралася бути в Україні, але зірвалась поїздка через те, що в мене я перехворіла ковідом на початку січня і зробила ПРЛ-тест до за 72 години до посадки на літак. І виявилося, що в мене досі позитивний результат, хоча перехворіла я вже давно, симптомів немає вже тижнів з три. Якщо у нас зміняться обставини, наприклад, професійні, ну, швидше за все професійні, то так. І я, і мій хлопець, ми не проти приїхати в Україну. Я би хотіла повернутися в Україну, то я абсолютно не проти. Зараз я розглядаю цей час, який я тут, для вивчення мови, для якихось розширення професійних обріїв, розуміння тут місцевої культури і так далі. Якщо хтось шукає зміни економічних обставин, можливо, шукає роботу і не може її знайти в Україні, хоче більше заробляти і знає, що зможе більше заробляти за кордоном, чи шукає більше стабільності, ну так, вони можуть спробувати виїхати. Якщо хтось незадоволений просто своїм життям і в Україні чи собою, то за кордоном навряд чи вони знайдуть якийсь рай на землі і так далі. Бо в кожному суспільстві, в кожній країні є свої проблеми. Зараз у мене дітей немає, але якби вони були, і в ідеалі я б хотіла, щоб вони виросли в Україні. Але також ну, я розумію, що я зараз живу тут, я не знаю, як далі буде складатися життя, де би я не була, де б я не жила. Якщо б я жила з дітьми за кордоном, то мені б хотілося, щоб вони виростали і в міжнародному середовищі, і в українському, тобто обов'язково у двох вимірах. Судячи з того, від чого їдуть багато українців, звісно, економічні можливості і стабільність, тобто можливість планувати своє життя на якийсь триваліший час, а не тільки на там рік-два наперед. З другого боку, я теж думаю, що має змінити саме сприйняття українцями себе і своєї країни, і того, що ну, від себе не втечеш, від багатьох проблем за кордоном теж не втечеш, тобто за кордон не панацея від багатьох проблем. А я думаю, що ще один момент. Українці мають відчувати, що в себе вдома вони можуть отримати доволі якісні і доволі доступні послуги на кшталт медичних, освітніх, соціальних, можливо, інфраструктурних. Це також може допомогти. Але насправді, наприклад,
Коли я літала з Іспанії до з Мадрида до Лондона, коли жила в Лондоні, то повний літак був іспанців, які свого часу, і молодих, і старших, які свого часу переїхали до Лондона і досі переїжджають там до Британії чи до інших країн в пошуках теж роботи, кращих обставин, кращої економіки, я не знаю, більше стабільності, більше можливостей. Тому українська ситуація тут не унікальна. Завжди буде місто, яке буде здаватись кращим економічно чи більш стабільним. І таке явище присутнє в усіх суспільствах.